А в Аргентині масові протести викладачів. На вулиці Буенос-Айреса вийшли тисячі освітян. Вони вимагають збільшення заробітної платні на третину. Втім, уряд до їхніх вимог не прислухався. Тож тепер учителі планують страйкувати. Деякі столичні школи вже не працюють через протести. Страйк вчителів може позначитися на 6 мільйонах школярів. Сьогодні ми отримали від уряду кілька таких пропозицій, які раніше вже відкинули. Тож наша профспілка вирішила і надалі тиснути на уряд, аби освітянам нарешті таки підвищили зарплату. Конфлікт між владою та нашою профспілкою триває вже 15 днів поспіль, і ми все ще сподіваємось на компроміс.